Дар'я сьогодні прийшла до сервісного центру МВС, аби отримати посвідчення водія. Тиждень тому записалась на іспит. Додає, у черзі вже хвилин 20. Посвідчення водія забрати. На сайті записалась. До карантину закінчила навчання. Лютий-березень. Начальник територіального сервісного центру Володимир Заболотний розповів, що у екзаменаційному класі дозволено перебувати до 3 осіб в масках та рукавичках. Після послаблення карантину ми зараз працюємо в такому режимі, якби послабленому. Іспити на теоретичне водіння можна скласти також на практичне за попереднім записом за номером телефону, який в нас є на сайті. Для того, аби отримати послугу, необхідно зареєструватися в електронній черзі на сайті головного сервісного центру, роздрукувати квиток та прийти на зазначену дату та час, розповідає головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю регіонального сервісного центру МВС у Хмельницькій області Людмила Лужняк. Наразі на сайті головного сервісного центру розміщено функціонал, який допомагає громадянам зареєструватися до електронної черги для того, аби отримати ту чи іншу послугу. Запис в електронну чергу здійснюється на 2 тижні наперед. Громадянам рекомендуємо якнайчастіше відвідувати сайт головного сервісного центру, здійснювати моніторинг і відслідковувати. Адже щодня дати оновлюються і є можливість записатися на прийом. Щопівгодини адміністратор сервісного центру обслуговує людину. Тепер між працівником та відвідувачем встановлений прозорий екран, розповідає адміністратор Вероніка Підвисоцька. Дівчина додає, зараз зменшилась лише кількість відвідувачів. Раніше обслуговувала за день 60-70 осіб. Приблизно 15 посвідчень, 20 водія видаємо. Тобто кількість значно зменшилась. Середня плинність послуг, яку ми надаємо в день, в залежності від відвідувачів, найбільш навантажені дні – це у нас вівторок і субота. Це може бути і 180 операцій за день різного характеру, від реєстраційних, екзаменаційної діяльності, видачі довідок про наявність або відсутність судимості. То наразі запис через електронну чергу громадяни мають, ми надаємо послуги в районі 50-60 в день. Тому зараз менше. Знову ж таки, це все пов'язано з тим, що у нас в країні карантин і ми дотримуємося карантинних вимог. Додає, у приміщенні сервісного центру може знаходитись до 10 осіб, не включаючи працівників. За цим слідкує адміністратор залу. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.